Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 копійка 2012 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1ВА. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, чим особливий даний штамп, який утворюється при їх співвідношенні, які особливості має дана монета, технічні характеристики і в кінці відео скажу, яка ціна даного штампу. А розпочнемо ми з того, що дана монета виготовлялася із нержавіючої сталі на Київському монетному дворі тиражем 100 мільйонів екземплярів. У двох варіантах виготовлення – штампі 1ВА і штампі 2ВА. Що ж однієї копійки 2012 року, як ви вже зрозуміли, буде два ролика на моєму каналі. Сьогодні розглядаємо штамп 1ВА. Основні технічні характеристики монети включають такі особливості. Вага 1,5 грама, діаметр 16 мм. Гурт монети, він гладкий. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Але що ж до однієї копійки 2012 року для визначення штампу нам вистачає лише аверса та реверса, адже гурт гладкий і він ніяк не впливає на штамп та ціну монети. Отже, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Які ж особливості має штамп перший в одній копійки 2012 року? Ми бачимо, що тризубець випуклий, напис «Україна» наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж додати, вона припіднята до тризубця, віддалена від канту монети. Від дві, як до канту, є відстань. Збоку знаходиться логотип Київського монетного двору. І напис зображення він зменшений, якщо ми порівнюємо зі штампом другим. Після того, як вийде даний ролик, випустимо ролик по штампу 2ВА і потім, як відрізнити штамп перший по аверсу від штампу другого. Отже, особливістю штампу першого є те, що зображення є зменшене. Коли ми визначили аверс монети, можемо переходити до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Як же він визначається? Ми дивимося на гру номер 2 та гру номер 5. І штамп ВА ми можемо охарактеризувати так. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. Грона номер 5 – відросток підходить до першої ягоди зліва. Але він до неї не примикає. Шрифт він плоский, ягоди в усіх грунах, вони середньої величини. Що ж до реверса, тут все набагато простіше, існує саме такий варіант, і на ньому ми уваги не зупиняємося. Щоб визначити цінну монету від звичайної, нам треба дивитись лише на особливості реверса, аверса даної монети. Отже, ми визначили з вами монету, що має штамп 1ВА. І зараз поговоримо по її цінності. Якщо ви зустріли саме таку монету у звичайному обіговому стані, то ціна монет на даний час складає до 1 гривні за один екземпляр. І то тільки через те, що монета виведена з обігу і доволі важко її зустріти. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто та, що випущена банком, не була в обігові, то знайте, що ціна монети складає від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Якщо ж ви маєте рол монет, тобто дані монети фасувалися в роли по 50 штук, то рол коштує від 150 до 200 гривень за один екземпляр. Крім цих монет, що ви можете зустріти ще в обігові? Цінні саме в цьому штампі 1ВА будуть монети, що виготовлені з іншого металу. Стандартний метал, він сірого кольору, це в нас магнітна сталь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка буде іншого кольору, можливо жовтого чи золотистого, це може бути алюмінієва бронза чи магнітна сталь, що покрита латунню. Така монета буде цінитися. Проте, в обігу їх зустріти досить складно, але по каталогу вони відомі. Також, на що ми звертаємо увагу? На відношення аверсу та реверсу. При повороті може бути, що аверс до реверсу відноситься з поворотом на 30 градусів, що реверс до аверсу. Тут різниці ніякої немає. Коли ми бачимо, що поворот монети складає 30 градусів, ми бачимо, що монета є колекційною. Що ж до 30, це звичайний поворот, на нього ми уваги не звертаємо. Ціна саме з таким відношенням аверсу та реверсу складає від 50 до 80 гривень. Якщо ми побачили монету, яка має поворот аверсу до реверсу вже на 90 градусів, ця монета є набагато цікавіша. Є дуже багато колекціонерів, що саме збирають монети з поворотами. Ціна такої монети складає від 250 до 300 гривень за один екземпляр. Якщо ж вам пощастить і при повороті ви побачили, що монета має відношення аверсу до реверсу на 180 градусів, то це вже буде цінна монета. Ціна складає до 1000 гривень за один екземпляр. Ціну покаже аукціон і те, наскільки зацікавлені колекціонери. Тож, на метал виготовлення звертаємо увагу на поворот аверса до реверса. Третє, на що ми звертаємо увагу, це на те, чи магнітна монета, чи ні. Всі
монети 1 копійки 2012 року, вони є магнітними. Тому якщо ви прислоняєте до металу магніт, то треба, щоб вона не прилипала. Немагнітні монети є дуже цінними. Згідно проходів, дані монети відомі лише в кількох екземплярах, але продажі були. Вони стартували від 5 тисяч і доходили майже до 10 тисяч гривень. Тому на це ми також звертаємо увагу. Що ж до гурта? Тут не треба звертати увагу, ми бачимо, що він гладкий і немає ніяких особливостей. Якщо у вас залишилось питання по тому, як визначити штамп 1 копійки 2012 року, штамп 1 ВА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що ж до штампу 2ВА ми розглянемо в наступному відео. Цей штамп, як ви вже зрозуміли, він не є цінний, але треба обов'язково відкласти до себе в колекцію. Тож, дякую за увагу, всього найкращого.